Коли речовини проходять крізь зовнішню мембрану клітини, плазмалему, вони опиняються в цитоплазмі. Тут плавають органели клітини, продукти їх життєдіяльності та різноманітні речовини, необхідні клітині для біохімічних реакцій. Наприклад, тут плавають амінокислоти, які клітина вбудовує у нові білки під час їх синтезу. Ми розглядаємо тваринну клітину, тому головне тут – ядро. Воно оточене двома мембранами, а у зовнішній мембрані є пори. У ядрі знаходиться нуклеїнова кислота – ще один клас біомолекул. Мова йде про ДНК або дезоксирибонуклеїнову кислоту. За структурою ДНК – це подвійна спіраль. Вона також полімерна. Елементарна одиниця спіралі – нуклеотид. Він складається з трьох компонентів – вуглеводу, азотистої основи та залишку фосфорної кислоти. Кожен ланцюг спіралі ДНК складається з таких нуклеотидів. Коли два ланцюги з'єднуються, ззовні опиняються фосфати, а всередині – азотисті основи. Саме азотисті основи з'єднують спіралі ДНК за допомогою водневих зв'язків. Азотистих основ у ДНК 4 – аденін, гуанін, тимін і цитозин. З'єднуються між собою лише комплементарні основи, тобто такі, які чітко відповідають одна одній. Комплементарними є аденін і тимін, позначаються А та Т. Гуанін і цитозин позначаються Г та С. Генетичний код – це послідовність азотистих основ. Так само, як одинички та нулі в бінарному коді комп'ютера, чотири нуклеотиди кодують генетичну інформацію в молекулі ДНК. ДНК у ядрі розташована компактно. Для цього спіраль ДНК накручена на білки – гістони. Це білки з потужним позитивним зарядом. Фосфати зовні ДНК заряджені негативно, тому подвійна спіраль легко прилипає і накручується на позитивно заряджені гістони. Вся ця маса ДНК з білками називається хроматином. Під час поділу клітини ДНК організована ще компактніше – у хромосоми. Під час же звичайного функціонування клітини ДНК менш компактна, ніж у хромосомах. Другою нуклеїновою кислотою є молекула РНК. Вона відрізняється від ДНК вуглеводом. Нуклеотиди ДНК містять дезоксирибозу, а нуклеотиди РНК – рибозу. Також РНК одноланцюгова, на відміну від дволанцюгової ДНК, і не містить тиміну. Замість тиміну в РНК наявний урацил, він комплементарний аденіну. РНК буває трьох основних типів – рибосомальна, матрична та транспортна. Рибосомальна РНК, РРНК, входить до складу рибосом. Вона синтезується в ядерці, особливій ділянці всередині ядра. В ядерці одразу ж збираються субодиниці рибосом. Потім вони покидають ядро через ядерні пори. Існує також матрична або інформаційна РНК. Це та РНК, на основі якої і відбувається синтез певної послідовності амінокислот, тобто білків. Третій тип РНК – транспортна РНК. Це РНК, яка приносить амінокислоти до місця синтезу білка. Вона коротенька та виглядає як листок конюшини. Отже, давайте подивимося на весь цей процес синтезу білка у контексті клітини. Нехай синтез білка – це процес випікання торту. Найперше, що вам потрібно – це рецепт. Рецепт зберігається у голові у вашої бабусі. У клітині ж рецепт зберігається у вигляді послідовності нуклеотидів ДНК у ядрі. Ви приходите до бабусі та переписуєте цей рецепт до себе у записну книжку. Так само у ядрі послідовність ДНК переписується на матричну або інформаційну РНК. Цей процес називається транскрипцією. Потім ви приходите додому, берете всі потрібні інгредієнти та починаєте готувати. Так само і мРНК виходить у цитоплазму, де на неї сідають мала та велика субодиниці рибосоми. До РНК в рибосомі починають підходити тРНК. Кожна тРНК несе певну амінокислоту з одного боку та послідовність комплементарної її коду з іншого. Коли код на мРНК комплементарний до коду на тРНК, така амінокислота нам підходить. Вона приєднується до ланцюжка, який синтезується. Так відбувається синтез білка або процес випікання торту, основними інгредієнтами якого є амінокислоти. Переписування послідовності нуклеотидів мРНК у послідовність амінокислот називається трансляцією. Загалом синтез білка складається з трьох етапів – ініціації – початку, елонгації – власне синтезу білка, та термінації – припинення синтезу. Однак випікання торту часто не завершується просто наявністю готового торту. Торт ще можна прикрасити, наприклад, вишенькою.
Модифікації після трансляції відбуваються із білком. Білки можуть синтезуватися у клітині у двох місцях – на шорсткій ЄПС та у цитоплазмі. На шорсткій ЄПС знаходяться рибосоми, тому вона і виглядає шорсткою. Ті білки, які синтезуються тут, потім зазнають модифікації в апараті Гольджі. Тут на них і додають вишеньку. В апараті Гольджі білки запаковуються в одномембранні пухирці – везикули та йдуть на експорт до інших клітин. У цитоплазмі ж синтезуються білки для власних потреб клітини. І шорстка ЄПС, і апарат Гольджі – одномембранні органели. Також у клітині наявна гладенька ЄПС. Вона прилягає до шорсткої, але не містить рибосом. Тут синтезуються жири та вуглеводи. Отже, ми розглянули ядро, ЕПС та апарат Гольджі. Всі вони беруть участь у синтезі білків – головних робітників клітини. Спочатку інформація про послідовність амінокислот у білку зчитується з ДНК у ядрі на мРНК, а потім з мРНК на рибосомі в цитоплазмі або на шорсткій ЕПС синтезується поліпептид – білок із багатьох амінокислот.